Докладніше поговорити про проблеми та можливості агросектора України. Ми запросили до студії міністра аграрної політики та продовольства України Олексія Павленка. Вітаю вас сьогодні в нашій студії. Дякую, що знайшли час. Я хочу почати з цієї справи, корупційної справи, яка сьогодні обговорюється в Україні. Ви, напевно, знаєте про арешти посадовців з Держслужби з надзвичайних ситуацій. І наступним Аваков оголосив, будуть, очевидно, люди з Міністерства агропромислового комплексу. Як ви можете це прокоментувати? Я скажу, що це частина реформ, максимальна прозорість, максимальна зрозумілість. Зараз в аграрному міністерстві ми, можливо, скажімо, вперше в історії оголосили 106 конкурсів на позиції, державні позиції. Спільно з компанією «Великої четвірки» зараз ми почали фінансовий дюділ, почали окремі, скажімо, два проекти великі, почали по аудиту. От. І загальна кількість порушень, що була знайдена вже нашою новою командою, спільно з міжнародними фахівцями, це на цифру 9 мільярдів гривень. Це гроші, які зникли. В який період? Ну, в різний період, але в тому числі є за останній рік в тому числі. І є цифри, це були окремі, які вивозили зерно, наприклад, з України, гроші нікуди не повернулися, це 130 мільйонів доларів. От. І вже відомо, відповідно, вже і цифри, і назви, і компанії, 166 окремих справ, звернень до прокуратури, фінмоніторингу. І це публічно, транспарентно. Ми ці гроші спільно з органами правоохоронної влади будемо шукати, для того, щоб гроші повернулися в Україну. Ви, мабуть, у ці дні спілкування з американськими бізнесменами, урядовцями, мабуть, відчули їхнє ставлення до корупції, яка існує в Україні. Як ваше міністерство з цим збирається боротись зараз? Я знаю, що якраз на прикладі аграрного міністерства, яке зараз саме урядовці США також визнали, що по реформам є другими, от наводили якраз експертні окремі там доводи і приклади. І тому, скажімо, ми показуємо приклад, що ми максимально нашим державним закордонним партнерам, що і по реформам, по дерегуляції, ви знаєте, у нас великий пакет зараз був прийняті реформи, 14 ліцензій, 6 сертифікатів, майже 50 змін до законодавчих різних актів. З яскравих прикладів це і карантинний сертифікат, який зараз відмінили, це ліцензії ЗЕР, окремо також немає. Ми робимо ті чи інші процеси, які дозволяють сказати, що ми знищуємо базу для корупції. Коли не потрібно видати якісь дозволи, то відповідно, що нема корупції. Зараз у нас працює 24 робочі групи спільно з нашими європейськими експертами, спільно з фахівцями USAID, IFC, Ставу банку на повний спектр реформ. Це харчова безпека. Окремо дуже велике було пов'язане з корпораціями. Кстати, по корпораціям міністерство таки заявило, що 254 компанії будуть йти на роздержавлення. Вони будуть віддаватися і трудовим колективам, і земля буде відходити на громади, на Держкомзйом, на регіони. Ми не тримаємося за нерухомість, як міністр, навпаки, ми хочемо, щоб приходив приватний капітал і розвивав, скажімо, ті чи інші, скажімо, вже компанії. Українським аграріям потрібні кредити, потрібне фінансування. Чи вдалося вам домовитися тут у Сполучених Штатах про гроші для фінансування українського аграрного сектору? У нас були дуже непогані, глибокі зустрічі. По-перше, я вважаю, що з точки зору бізнесу американського, вперше в історії, коли міністр провів стільки часу, спілкуючись напряму з вищим керівництвом великих компаній, топ-11 компаній, це і John Deere, це і DuPont, це і P&R, ACCO, GSI, ми з ними спілкувалися дуже плідно, детально, як зробити так, щоб їм було легше працювати в Україні. І в тому числі ми провели багато зараз розмов з Світовим банком, з IFC, з ОПІКом, з американським Exim банком. Дійсно, більшість підтвердила, скажімо, готовність працювати, і не тільки працювати, вже є ліміти, і для них аграрний бізнес є. Дуже... А хто підтвердив, які... ОПІК працює з Україною, в тому числі компанії, які американські будуть інвестувати в українську економіку з американським капіталом. До 250 мільйонів доларів ОПІК готовий надавати гроші, і зараз вони окремо будуть проходити всі процедури згідно їхніх регламентів. Є готовність і Світового банку, для них є аграрна галузь, є також пріоритетною, а і всі продовжує нас плідно не просто фінансувати. Ми з IFC зараз працюємо по аграрним розпискам. Окремий проект по прозорості пов'язаний з агрострахуванням. Це має бути повністю прозора, некорупційна складова. І багато різних проєктів. Велике питання буде зараз по американському Ексимбанку, тому що нема заморозки, є тимчасове призупинення, називають адміністративне призупинення роботи. Вони очікують зараз політичного рішення, щоб далі продовжувати. Але ми мали дуже плідну розмову. Політичне рішення від американського, в тому числі, Конгресу. От,
І є дуже великі бажання американського бізнесу, щоб це працювало. Тому що по розрахунку американського бізнесу майже на мільярд доларів це готовність через кредитні програми, які є в американському Максимбанку, працювати з економікою України. Це, приклад, може бути техніка, це може бути елеватори, це може бути весь перелік, скажімо, товарів, які йдуть виробництва США в Україну. З великим кредитуванням це до 7 років плюс. З точки зору державної політики зараз в Україні, ви пріоритетним вважаєте розвиток великих агрокорпорацій чи малого і середнього бізнесу, які працюють в агросфері? Я за зважений, збалансований підхід, тому що більше половини української аграрної продукції вирощується індивідуальними фермерами, це 4 200 000 чоловік. І це фермерами малими і середніми, це 50 000 чоловік. При тому всьому ми розуміємо, що є також велика потреба і в великих бізнесах, тому що вони займаються більшістю експортною позицією, а експорт, знаєте, Україна зараз має, правильно сказала, що друге місце світі по зернових, і спільно з нашими американськими партнерами бачимо, що експорт можливо легко збільшити наступні 3 роки при достатньому фінансуванні. А при нормальному гарному фінансуванні і відкриттю, скажімо, кордонів для, скажімо, нових селекцій гібридів тих ж самих насінь, при правильній технології можна збільшити двічі і виробництво в тому числі. Тому що Україна, ви сказали, що не тільки є бред баскет, це є фуд баскет. Вона є годувальницею світу з усім переліком аграрної продукції. У нас буквально 30 секунд. Чи розуміють тут і в світі про те, що Україна є таким бред баскетом для всього світу і буде годувати ці мільярди населення планети, що й треба допомагати? Дуже розуміють, що саме не бред баскет, а фуд баскет. Ми даємо весь перелік продукції і по тваринництву, і по молоку. І маємо великі перспективи по біоетанолу. Я вже казав, що Росія має газ і нафту, Україна має землю і кукурузу. От. І наша продукція якісною, найкращою, здоровою, без ГМО. І це відчувають зараз наші великі партнерства, і в тому числі. Я бажаю привезти вам побільше грошей зі Сполучених Штатів і контрактів в українське сільське господарство і успіхів на цій посаді. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко.